Українці з Білорусі, Молдови, Іспанії та Румунії вже цього тижня ганятимуть м'яча на Тернопільщині. Чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд цьогоріч відбудеться вже вп'яте. Втім, на відміну від попередніх років, у 2016-му географію проведення матчів розширили. Наші матчі, наші ігри будуть відбуватися і в Микулинцях, і в Скалеті, і в Великих Гаях, тобто Тернопільський район. Безумовно, ми з великим задоволенням приїдемо і в Збараж, і в Бережани, і, як ви бачите, нас чекають скрізь і з нами хочуть бачитися так само, як і ми, українці діаспори, хочемо бути практично у всіх більш-менш доступних куточках Тернопільської області. Натомість перший і завершальний матчі чемпіонату проведуть в обласному центрі. Користуючись нагодою, запрошую тернополян, хто буде мати вільний час, завтра о 10-й годині на урочисте відкриття і перший матч на центральний стадіон. І 21 числа о 2-й годині у нас буде відбуватися фінал. Також запрошуємо всіх тернополян. Це субота, вихідний день. Можна гарно провести час, подивитися на цікаву ігру. Також у цей день, розповідає Микола Круть, о 17-й годині на співочому полі проведуть урочисту церемонію закриття чемпіонату та нагородження учасників змагань.